Керівника Офісу Президента Михайло Подоляк долучився до «Свобода ранок». Вітаю вас. Вітаю, вітаю. Напередодні цієї зустрічі ви висловлювали сподівання, що от у Саудівській Аравії на зустрічі будуть закладені основи нової глобальної політичної архітектури, так ви сказали. Ну, це досить широке формулювання. Поясніть, що це означає на практиці і, на вашу думку, чи вдалося закласти ці основи? Ну, закласти основи за одну зустріч неможливо, але принаймні зрозумілі три речі на цьому саміті, вони були красномовними. По-перше, якщо ми хочемо мати дійсно продуктивний діалог, то Росія має бути відсутньою. Да? Ну, тобто, тому що там, де є Росія, там завжди деструкція. Росія не вміє розмовляти, вона ультимативно висуває якісь умови, які не є реалістичними, і, безумовно, це блокує будь-які розмови. Це перше. Друга складова, яку ми побачили на саміті, що велика кількість країн, які ще вчора займали нейтральну позицію, вони більш ретельно вивчають природу цієї війни і готові говорити про ключовий елемент, про повернення до міжнародного права, як до єдиної системи міждержавних відносин. Ну, тобто Росія це все зруйнувала, безумовно, це треба все відновити і зробити можливе. Це друга складова. Ну і третя складова, безумовно, ініціативно виходять з певними пропозиціями, з більш реалістичними, ніж це було, наприклад, там півроку тому, щодо, ви пам'ятаєте, багатьох мирних ініціатив, сьогодні ті чи інші країни, включно, ви правильно порахували, практично весь БРИКС був без Російської Федерації, тому що Китай, Індія, Бразилія і Південна Африка. Безумовно, всі країни вже більш-менш дають чітке розуміння того, як ця війна має бути фіналізована, що неможливо цю війну перевести в затяжний конфлікт, неможливо погодитись на якісь там тимчасове припинення вогню, тимчасову лінію розмежування і так далі, тому подібне. Це питання ще певного часу, це треба буде узгоджувати, тому що, знову ж таки, ми маємо одну проблему. Проблему, як змусити Росію без суттєвих поразок по лінії фронту, все ж таки визнати, що вони не є сьогодні домінантними у зовнішній політиці. Мені здається, поки от відповіді на це питання немає. Чому? Тому що Росія вважає, що ресурсу по лінії фронту в неї достатньо, ракет достатньо і так далі. Але між тим ми бачимо, що, в принципі, Росію виводять на обочину, що зовнішньої політики в цілому. Але тим не менше, ну, видається так, що будь-яка зустріч, навіть на такому високому рівні, будь-які домовленості, вони не можуть змусити Росію просто взяти, перестати стріляти і забрати свої війська з території України. Якщо Росія якраз хоче довгі конфлікти, буде максимально, і як кажуть деякі експерти, навіть після деокупації повної всіх українських територій, Росія цілком може вести війну, обстрілюючи Україну дронами та ракетами. Ну, давайте тут правильно акценти розставимо. Дивіться, щоб вести довгу війну, затяжний конфлікт, да, безумовно, Путіну треба перевести війну низької інтенсивності, ну, тобто, щоб бойові дії були низької інтенсивності, як такої. Але взагалі війна, затяжна війна – це ресурси. І, безумовно, коли країни не будуть зацікавлені в тому, щоб ця війна була затяжною, ну, мається на увазі, ми зараз говоримо не про проукраїнську коаліцію, а про певні країни нейтрального плану, скажімо так, умовно нейтрального плану, які все ж таки дозволяють Росії очікувати можливість отримати додатковий доход, щоб фінансувати війну. Тож питання не в тому, що країни мають змусити припинити вогонь, тому що припинити вогонь Росію змусить тільки Збройні Сили України. Це вже очевидно. Ну, тобто, але ми можемо зробити так, щоб світ не надавав Росії можливість обходити санкції, ну, тобто через треті країни, щоб світ не фінансував Росію. Дивіться, є ж білі компанії, які знаходяться досі на споживчому ринку Російської Федерації. Є велика кількість країн, які зацікавлені в тому, щоб купляти сировину в Російській Федерації. Якщо цього буде менше, набагато менше, то тоді бюджет Росії на війну буде набагато менше. Сьогодні ми з вами знаємо, що Росія додатково дофінансовує війну, тобто вони там запланували 5,2 трильйони рублів на цей рік на війну. Ну, вже витратили всі гроші, додатково збільшили до практично 10 трильйонів рублів фінансування війни, а це десь 32-35% бюджету Російської Федерації. І, безумовно, якщо ми будемо говорити з країнами, які в цьому бюджеті приймають безпосередню величезну участь, ну, тобто формують його для Російської Федерації, і будуть це робити набагато менше, то у Росії не буде просто ресурсів на затяжний конфлікт. Це щодо затяжного конфлікту. Щодо подій по лінії фронту,
фронту, ну, безумовно, ну, ми ж з вами абсолютно свідомі, що Росія почне про щось там розуміти, якщо отримає, ще раз підкреслюю, одну, дві, три тактичних, суттєвих тактичних поразок і буде змушена відійти. І тут я перехожу до другого етапу. Як тільки Росія почне програвати саме у військовому сенсі, в Росії не буде тої політичної еліти, яка є сьогодні. І таким чином вона не зможе навіть після деокупації нами всієї території, вона не зможе далі продовжувати свою глобалістську концепцію, ну цю реваншистську концепцію. Чому? Тому що цієї еліти в Росії вже не буде. Ну, тобто вона піде на трансформацію, частково ця еліта зникне, частково ця еліта буде заарештована, частково ця еліта, ну, там переформатується і, ну, прийме участь в грі вже на інших правилах, але в такому вигляді путінської вертикалі не буде, як тільки Росія програє на території України. Михайле, розкажіть деталі, як взагалі відбувалися ті дискусії, які найболючіші моменти були протягом цих обговорень, другої зустрічі, і ці зустрічі тривали протягом 2 днів в Саудівській Аравії. Що було найболючішим? Це питання економічних санкцій та їхнього обходу і торгівлі з Росією, чи оці моменти про визнання, ну, наприклад, того, що стався не конфлікт між Росією і Україною, як це ми, наприклад, чули від Бразилії та Китаю, а що це триває війна. Тобто, що найскладніше було на цих зустрічах? Найскладніше завжди обговорення питання, що Росія має залишити територію України. Це найскладніше. Ну, тому що ви праві, всі там деякі країни, не всі, безумовно, ті, які займають проукраїнську позицію з початку цієї війни, все чітко розуміють, але деякі країни продовжують думати, що це питання територіальних якихось нюансів. Да? Ну, тобто мається на увазі, що Російська Федерація атакує територію заради цієї території. Ну, мається на увазі схід України. Як такої пояснити, що це, от, наприклад, залишити щось там Російській Федерації, хоча б маленький клаптик, це буде означати, що війна просто перенесена на наступні етапи. Оце складно, тому що країни, деякі країни не глибоко розуміються на цьому конфлікті, і більше того, деякі країни продовжують вважати Росію спроможною проводити там масштабні воєнні кампанії. От пояснити, що якщо ми хочемо фіналізувати війну, саме війну, знайти фінал цієї війни, то тоді Росія має програти. Якщо ми хочемо продовжувати війну і таким чином максимально вже дискредитувати міжнародне право, то тоді треба про щось домовлятися з Російською Федерацією. Не всі це до кінця розуміють, і оце найбільш складні питання. Щодо санкцій, безумовно, тут ви знаєте, ніхто ж вам не буде казати, що ми допомагаємо там Росії обходити певні санкції, тому що це преміальний сегмент, ми отримуємо набагато більше доходу з оцього обходу санкцій, ніж ми отримували дохід, коли напряму торгували з Російською Федерацією. Ну, це складно, тому що ніхто це не визнає, але ці теми також присутні при обговоренні. Як пише Financial Times, що європейські посадовці назвали конструктивною участь Китаю в цій зустрічі, так? Ну, і загалом Reuters пише також про таку позитивну оцінку. Як ви оцінюєте цю зустріч? І ви кажете, складно це донести. Ну, наскільки ще багато роботи, скільки таких зустрічей потрібно, щоб країни, ймовірно, партнери України почули позицію України? Ну, зустрічі має бути багато, і мається на увазі не тільки публічні, не тільки в рамках такого масштабного саміту, де присутні там 40-42 країни, а й особисті двосторонні зустрічі потрібні. Ну, мається на увазі неформальні, формальні, це немає різниці. І треба пояснювати, ще раз підкреслюю, тут треба пояснювати не тільки, що це геноцидна війна саме на території України, треба пояснювати, що ця війна абсолютно чітко ламає міжнародні правила як такі. Ну, тобто, якщо ця війна не буде правильно фіналізована, це приведе до трагедійних наслідків для всього світу, глобального світу в цілому. І це стосується і політики, і економіки, і міждержавних відносин, і взагалі будь-яких принципів міжнародного права, міжнародного гуманітарного, морського. Ми ж бачимо, що в акваторії Чорноморя відбувається і так далі. Щодо Китаю, я набагато більш оптимістично навіть дивлюсь на це, тому що, очевидно, після зустрічі Сі Цзіньпіня у Москві, після того, як Росія практично в одну сторону все, ну, щось там обіцяє Китаю, а потім робить все навпаки, на сьогоднішній день мені зрозуміло, що Китай на Росію дивиться зовсім інакше. Ну, тобто не сприймає її як стратегічного партнера. Чому? Тому що, по-перше, вважає, що Росія не дотисне Україну, ну і не зможе виграти. По-друге, що в такому разі не буде стабільності в цій самій політичній еліті, а Китаю немає сенсу підтримувати еліту, яка завтра може зникнути як таку. Ну, тобто, тому що Китай грає в довгострокові. Третя складова – це обнулення, там, паралельне обнулення репутації Китаю. Коли Китай про щось домовляється, Росія потім виходить і, наприклад, передає, ну, чи принаймні заявляє про передачу
передачу там тактичної ядерної зброї Білорусі і так далі. Ну і крім того, після невдалого заколоту Пригожина, безумовно, Путін не сприймається китайськими лідерами як людиною сильною, яка контролює внутрішній простір і так далі, і тому подібне. Тому безумовно Китай, але Китай, ви ж пам'ятаєте, був достатньо активний в проросійськості, в певній проросійськості в певний час. Ну, мається на увазі там півроку тоді, коли вийшов з 12 кроками, як цю війну зупинити. Сьогодні Китай вже інакше на все, на мій погляд, це очевидно, дивиться і безумовно готовий знайти інше рішення. І це дуже добре, тому що можна буде спілкуватись і обмежувати, ключове, обмежувати, ще раз підкреслюю, обмежувати можливість Росії отримувати великі кошти для фінансування війни, для продовження фінансування війни. Підсумовуючи, от ЗМІ пишуть про те, що має бути третя зустріч перед самітом G20. Чи відомо зараз, який може бути порядок денний? І чи справді до кінця року реально вийти на мирні перемовини, чи досягти от якихось таких глобальних домовленостей? Ну, дивіться, давайте, щоб тут ми не помилялися, щодо мирних перемовин. Треба ж чітко розуміти. Мирні перемовини з якими умовами? З початковими, першопочатковими. Тому що мирні перемовини сьогодні, коли Росія знаходиться на окупованій території, це неможливо. Це те, що Росія і хоче. Да? Ну, тобто, давайте суттєво знизимо інтенсивність бойових дій, припинимо негайно скрізь вогонь, і після цього сядемо за стіл переговорів. І тоді Росія буде, знаєте, це такий термін дипломатичний російський, забалтувати тему. Ну, тобто, вони будуть постійно щось там говорити, ні, ми не вийдемо, ми вийдемо і так далі. Це, ну, це вкрай небезпечна стратегія. Я хочу, щоб ми отут не припустили з ключової помилки. Переговори можливі тільки, коли російський військ немає на території України. Я маю на увазі саме з Російською Федерацією. Да? Ну, тобто, оце ж, що було в Копенгагені, що було в Джиді, і що, можливо, буде в Індії, це питання, скажімо так, платформені. Це коли всі країни, які безпосередньо не приймають участь у війні, мається на увазі не Росія, і з ними проговорюється єдина платформа, як має бути фіналізована. Ну, тобто, по пунктам, чому мається війна закінчитись, от на таких-то пунктах, такі-то позиції і так далі. Але це не переговори. Тому що, ще раз підкреслю, для Росії вкрай фантастично, якщо вони сьогодні, перше, знизять інтенсивність вогню, по-друге, залишаться на тій території окупованій, ну, на якій вони сьогодні знаходяться, до речі, паралельно самітам, той же Пісков, да, пам'ятаєте цю людину, він говорить, та ні, ми не хочемо більше там територію України, ми хочемо тільки контролювати лише ту частину, яку ми вписали в себе в Конституцію. Ну, ви розумієте, це абсурдність. Тобто ти зайшов, забрав щось там воєнним шляхом, вписав собі в якийсь там неіснуючий юридичний документ, а після цього говориш, ви нам просто це віддайте, тому що ми вважаємо це вже своєю. Так от, для Росії важливо залишитись там, де вони знаходяться. І третя складова – затягнути переговорний процес. Ну, тобто це як Мінськ-2. Ну, сидіти, говорити, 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 і поки вони будуть говорити, вони будуть додатково дофінансовувати збройні сили свої, переформатовувати їх, насичувати оборону, знову ж таки, паралельно ерозувати підтримку України, ну, тобто вносити якісь там розколи, відволікати увагу, як, наприклад, на африканському континенті. Оце вкрай небезпечна стратегія. Тому я ще раз наголошую на тому, що спочатку Росія залишила територію України, після цього дійсно переговори про фіналізацію, ну, то там, чи про юридичну фіксацію наслідків війни. Щодо Індії, щодо саміту, який буде в Індії, це більш складна тема, вона ще поки що тільки напрацьовується, як це має виглядати, тому що ви ж пам'ятаєте спекулятивні заяви Росії, що вони також захочуть приймати участь безпосередньо в саміті G20. Ну і зрозуміло, що це, знову ж таки, певні будуть зараз спекуляції щодо цього. Але між тим, давайте все ж таки говорити, що 15 країн в Копенгагені, 42 країни сьогодні, з цих 42 країн дуже велика кількість нейтральних країн. Це вже шлях, ну, який показує, що є певне розуміння в світі позиції України. І що позиція України починає домінувати щодо того, як має бути фіналізована війна. Я дякую вам, що долучилися і розказали про підсумки зустрічі у Саудівській Аравії. Радник керівника Офісу Президента Михайло Подоляк був гостем «Свобода ранок». Це «Свобода ранок». Підписуйтесь на Радіо Свобода. До речі, ми є в усіх соцмережах для того, щоб оперативно отримувати інформацію. Ну, а далі поговоримо про мости. Ну, як пишуть в коментарях, які втомилися, вже заїжджена така фраза, але тим не менш, зараз маємо офіційне підтвердження від Збройних сил України про те, що ті завдали ракетних ударів по мостах, які з'єднують окупований Крим із материковою Україною, тобто Херсонщиною. Йдеться про Чонгарський та Генічеський автомобільні мости.
переправи розташовані на межі Херсонської області з окупованим Кримом. Першими про пошкодження мостів повідомили представники окупаційної влади. Через це роботу одного з трьох пропускних пунктів, а саме пункту Чонгар, тимчасово призупинили. А окупаційний голова Криму Сергій Аксьонов у телеграмі написав, що, мовляв, було одне попадання в районі Чонгарського мосту, а частину ракет збили сили ППО. Через влучання пошкоджено дорожнє полотно автомобільної переправи. Окупаційна влада заявляє про початок ремонтних робіт. Аналітики Інституту вивчення війни кажуть, що удари українських сил по мостах на окупованій території є частиною української кампанії з перекриття для створення вирішальних контрнаступальних операцій. Я ж нагадаю, що Чонгарським автомобільним мостом окупанти з Криму доставляють паливо і боєприпаси російському війську на південний схід України. Цю переправу попередньо обстріляли у червні. Окрім того, у Чорному морі російський флот вже не здається таким невразливим. Так, це цитата. Про це в ефірі телемарафону сказав представник головного управління розвідки Міноборони Андрій Юсов. Про це він заявив після того, як у Керченській протоці під час атаки безпілотників було пошкоджено танкер «Сік» під прапором Росії. Він нібито перевозив паливо для російських військ. У Москві цю інформацію підтвердили, звинуватили в усьому Україну. За даними Федерального агентства морського та річкового транспорту Росії, танкер отримав пробоїну в районі машинного відділення. Російський телеграм-канал «Осторожні новості» опублікував запис переговорів моряків цього судна. На записі екіпаж обговорює, що танкер на плаву, але сам переміщуватися не може. Українське видання НВ New Voice тим часом відзначає, що атака на танкер була спецоперацією Служби безпеки України та військово-морських сил і відбувалась нібито за класичним сценарієм. Тобто був використаний надводний дрон із 450 кілограмами тротилу на борту. Раніше джерела в спецслужбі повідомили Радіо Свобода, що СБУ провели операцію в бухті Новоросійська, внаслідок якої було пошкоджено великий десантний корабель «Оленігорський гарняк». Про це поговоримо детально. Олександр Коваленко, військовий оглядач групи «Інформаційний спротив», долучився до нашого ефіру. Вітаю вас, пане Олександре. Доброго ранку. Якщо говорити про ці от останні новини, які ми зібрали, і про те, що от ЗСУ визнали удари по Чонгарському і Генічеському мостах, то що можна говорити зараз про пошкодження логістики російських сил? Наскільки сильно ці всі події вплинули на російське військо? Ну так, дійсно, якщо ми говоримо зараз про Чонгарські мости, які було пошкоджено, але поки що не зруйновано, саме пошкоджено, то це дуже важлива для них логістика в Запорізьку область. Саме через ці мости відбувається постачання боєприпасів, паливно-мастильних матеріалів, сил та засобів, техніки для компенсації втрат і так далі, і таке інше. Якщо вони не будуть працювати, то шлях тільки через Армянськ. Якщо не буде працювати автомобільне та залізничне сполучення, шлях тільки через Армянськ, а це додаткові плюс 170 кілометрів, або навіть більше, якщо ми говоримо про різні траси. Окрім цього, це район вже впливу наших засобів ураження, таких як М-142 «Хаймерс», наприклад. По деяким локаціям вони можуть знаходитися в радіусі дії цих реактивних систем залпового вогню. Отже, для росіян стає, по-перше, небезпечним возити все на материковий південь України з тимчасово окупованого півострова Крим. А по-друге, дійсно, логістика вже не настільки ефективна буде. І забезпечення передових підрозділів поки що може триматися на ресурсі складів та усього того резерву, який формувався в Запорізькій області, а також на Лівобережній Херсонщині. Але з урахуванням інтенсивності боїв, безумовно, цей резерв себе дуже швидко вичерпає. Отже, без логістики в них почнеться дефіцит, а я б сказав навіть так, голод по деяким позиціям озброєння. Ну, але ж бачите, з іншого боку, ми повідомлення там з Бахмутського напрямку отримуємо про те, що російські сили, вони пішли в наступ. Значить, ресурс який, не який, а є, і ситуація там продовжує бути надскладною. Біля Бахмуту, якщо ми говоримо саме про Бахмут, сконцентрована велика кількість російського ресурсу. Це одна з більш насичених по підрозділам та техніці локація.
Тому те, що вони перейшли там до якихось контратакуючих, контрнаступальних дій, так чи інакше, але після того, як залишають вони позиції, вони повинні були спробувати це. Але те, що вони пішли в наступ, це ще не означає, що вони можуть досягти якогось результату. Треба вже робити висновки не по факту того, що хтось іде в наступ, а по тому, чого вони спромоглися цим наступом. Ну, якщо от з останніх заяв заступниці міністра оборони України Ганни Маляр дивитися зі включення її в Military Media Center, вона каже про те, що російські сили збільшили обстріли на сході України минулого тижня, і що найгарячішим напрямком є Куп'янський напрямок, і там ворог намагається повернути свої позиції, її слова. Якщо говорити загалом про ситуацію на фронті, на сході найважче, розкажіть просто так, ну, підсумовуючи, та, яка зараз ситуація, з чим в цей тиждень, так би мовити, заходимо? І чи дійсно виходить так, що ворог посилює свої позиції, незважаючи на те, що ми бачимо там обстріли і танкерів, і руйнування там мостів автомобільних, але тим не менш, скільки ресурсу от наразі є в російських сил для того, щоб наступати? Вони можуть дійсно наступати по вузькому напрямку, по якоїсь окремій локації. Але давайте так. Лимано-Куп'янська вісь. А там сконцентрована величезна кількість за якістю найкращого ресурсу російських окупаційних військ, тому що там більш-менш, але задовільна штатна комплектація, як підрозділів за особовим складом, так і за технікою, навіть краще, ніж на півдні. Але вони намагалися розвернути наступальні дії в напрямку Лиману, Куп'янська ще до 24 лютого 2023 року. Тобто саме на річницю повномасштабного вторгнення. А в них цей наступ, він захлинувся, так і не почавшись. І вони по деяким напрямкам там не зупиняються тиснути на наші лінії оборони вже, ну скажу так, десь приблизно 9 місяців. Те, що вони нарощують артилерійські удари та зараз намагаються наступати в напрямку Лиману, в напрямку Борової, в напрямку Куп'янська, це було передбачено. Дійсно, дуже складна ситуація, тому що там треба тримати оборону. Саме на сході, саме на цьому плацдармі, ми тримаємо оборону. Але минулого разу, привожу приклад, вони задіяли два танкові полки, а також мотострілецькі підрозділи для наступу на Борову. Результат цього епічного в липні наступу – це захоплення села Надія. Щоб розуміли, це село ну менш ніж на 20 будинків. Та й воно повністю зруйновано. І вони для цього використовували, знову ж таки, ресурс двох танкових полків. Танкові полки, вони взагалі в першому ешелоні не використовуються під час наступу. Це було зроблено для того, щоб одним махом прорвати лінію оборони. Що сталося через два тижні? Через два тижні село Надія повернулося під контроль Сил оборони України. Ось демонстрація того, що так, дійсно, наступати вони можуть. Але захоплювати та утримувати – ні. Пане Олександре, ще хочу попросити вас прокоментувати ось цю новину про те, що біля узбережжя Аляски в міжнародних водах 11 російських і китайських кораблів, і американські військові розгорнули сили для спостереження за ними. Це заявили в Північному командуванні США, цитує їх CNN. Що це означає? Що там взагалі відбувається? Чи там може бути якесь протистояння? Чи це грають мускулами Росія з Китаєм? Що? А не буде ніякого протистояння. Це щоб Росія почала війну з США за Аляску, повертати будуть Алясочку? Ні, безумовно, ні. Це виключно бряцяння дійсно зброєю. Вони намагаються таким чином продемонструвати, ну, що в них дійсно є потенціал, вони можуть домінувати в тих чи інших водах, але це не більш, ніж ось тільки демонстрація. До того ж, якщо подивитися номенклатуру тих суден, які кораблів, військових кораблів, які там приймають участь в цій демонстрації, ну, насправді, то якось сумно повинно бути, тому що у Росії це переважно кораблі, яким по 40, по 50 років. Тобто не якийсь новий флот, не маючи аналогів в світі.
Угу. Ще одна новина про те, що Німеччина передасть Україні дальнобійні ракети «Таурус». Про це пише «Шпігель». Я зазначу, що офіційно українська влада зверталася з таким проханням у травні місяці. Розкажіть, що це за крилаті ракети, в чому їхня перевага? Ну, ця крилата ракета, вона дуже схожа на «Storm Shadow» та «Scalp-AG». У них дуже схожий функціонал, дуже схожі характеристики. Ну, це, скажімо так, німецька варіація Storm Shadow та Scalp-AG. Тому їх можна буде використовувати фактично так само, як ми вже британські та французькі ракети використовували для нанесення ударів в глибокому тилу ворога. Там дуже схожа бойова частина на 450 кілограмів, відстань польоту аналогічна до 300 кілометрів. Найголовніше те, що основна фаза польоту цієї ракети, вона відбувається на надніській висоті, та перехоплення цих ракет для російських засобів протиповітряної оборони, ну, це дуже-дуже важка задача, тому і їх ефективність використання також дуже висока. У комбінації разом з британськими та французькими ракетами, звісно, ми зможемо вражати більшу кількість цілей, знищувати більше логістики, складів і так далі, і тому подібно, такі ось об'єкти. І наостанок, а щодо російських потужностей, тому що от цими вихідними останніми днями ми також бачимо російські обстріли, і стріляють і калібрами, і кинджалами, і шахеди запускають. Чому таке різноманіття? Це питання тактики, чи це питання того, що там, умовно кажучи, виробляється, що є на складах? І перше, і друге. Дійсно, коли використовується різна номенклатура, різні засоби ураження, то відповідно задіються різні алгоритми протидії. І саме через задіяння цих різних алгоритмів протидії вони намагаються заплутати та зробити більш важкою роботу нашої ППО. А з іншого боку, і правда те, що в них на складах не вистачає необхідного боєкомплекту, та виробництво не задовольняє їх потреби для щоденного, там постійного ведення ось таких терористичних ударів. Тому вони і міксують, щоб цей вплив, вогневий вплив, він був максимально потужний, і комбінують різні типи ракетної зброї. Дякую вам за те, що долучилися і відповіли на такі запитання, які лунають в інформаційному просторі. Олександр Коваленко, військовий оглядач групи «Інформаційний спротив». Говорили ми і про ситуацію на фронті, і про озброєння, в тому числі, яке Україна може, я так розумію, вже, напевно, отримати скоро. Це «Свобода ранок». Я дякую всім вам за коментарі. Нагадаю, що тут на каналі Радіо Свобода протягом дня є кілька прямих трансляцій, тому ви можете слідкувати за подіями в Україні і на фронті разом з моїми колегами. А «Свобода ранок» з вами в будні щодня з 9:00 тут на каналі Радіо Свобода в Ютуб і також в ефірі телеканалу «Еспресо». Підписуйтесь на нас, ставте вподобайки. Це дуже важливо для просування цих відео в українських просторах Ютуб. Вам бажаю спокійного дня і до зустрічі завтра.